Це справжня історія смаку, що єднає Україну із заходу до сходу. Це наш уже. Це вже український? Борщ Я, Євген Клопотенко, об'їхав країну, щоб віднайти секретний інгредієнт нашого борщу. Я просто люблю віскі. А я люблю борщ. І я знайшов унікальних людей і їхні цінності. Для мене борщ ось це якраз пристрасть. Мама, земля. Без цього нема продовження життя. Услышать «я рядом». Свобода – это борщ. Українська Бессарабія – територія на півдні України, де багато сонця, вина і величезне різноманіття риби. Є тут унікальне місто, де готують борщ на карасях, який так любив Тарас Шевченко. За його рецептом я й приїхав в місто на воді Вилкове. Вилкове утворилося, коли в плавнях Дунаю оселилися запорізькі козаки і старовіри. Останні тікали з Росії після реформи церкви, а козаки бігли після зруйнування Січі Катериною. Подейкують, що саме вони назвали місто так. Раніше, інтересно, казали не Вилкове, а я пам'ятаю ще Вилків, коротко казали. Вилків. Вилків і все, коротко. А ще козаки навчили старовірів готувати борщ. Правда, тоді це більше нагадувало рибну юшку з буряком. Та сьогодні я їду до двох сестер – Ніни і Надії, нащадків старовірів, які готують борщ за рецептом свого діда Моїсея. Доброго дня! Здравствуйте. Мы вас приветствуем. Доброго, дуже приємно. Я Євген. Я Нина. А що? Сестра моя Там Надя. щось є, щось є? Она у нас рыбачка Соня. Опять сорвалась, елки-палки. Давайте приготуємо, можливо, борщ, покажете секретний інгредієнт вашого Борщик называется насторчак. А де будемо готувати? Гарнушка по-нашему. Гарнушка? Гарнушечка. Від слова гарна. То що треба саме спочатку зробити? Ну что, пойдем в огород? Пойдем, накопаем картошки. Завжди я йду до магазину, але знаєте, піти накопати все, я такого років 20 вже не робив. Женя, это наш базар. Так, И бурячок. морковочку. Ви знаєте, зараз в ресторанах дуже модно використовувати ось цю частину. Вона має назву мангольд, деякі називають. І отак їсти. А мы своих курочек кормим. Бачите? А в ресторані це коштує десь гривень 150 салат з такими... Что вы Так мы говорите? договоримся. Договоримося, все. Це незвичайний город, а в прямому сенсі рукотворний. Коли дід Мойсей сюди приїхав, тут була лише вода. Він вручну вибрав мул, а з нього вимостив землю під будинок і город. Мы все задавали вопрос, почему дедушка приехал именно так далеко. А он говорил, что здесь рыбалка. Ніна і Надія залишилися жити на землі свого діда. Його хату зруйнували, а на її місці збудували дві нові, де сестри півжиття прожили зі своїми родинами. Ну що, тоді почнемо готувати? Першим ділом готуємо бульйон. Але зараз ви будете неабияк здивовані. Ніна набирає воду для борщу прямо з Дунаю. Це я зараз скуштую. То знаєте, так якось це для вас звичайна штука, а для мене це взагалі незвичайно. Какая вкусная, да? Я вже знаю ваш секретний інгредієнт. По-перше, готувати з річкової води борщ це вже перший дуже важливий. Живая вода, живая. Достаем рыбку. Добре, я буду чистити всю рибу, яка там є, так? І Да, сом, і да, судак, да, мікс да, риби. да. Борщ. Тепер треба його тут розрізати. Це за моєю технологією. Тому що насправді від того, як ти поріжеш рибу, як ти почистиш її, також може змінюватися смак. О, і тут білий буряк. Я такий вже бачив на Гуцульщині, але там для кольору використовували ще й червоний. А червоного нема. Нет, мы с червоного не варим. Сладкий, да? Буряк буває різний, але борщ один. Сейчас мы забросим, уже водичка у нас закипела, Ох. бурячок. Спочатку буряк, так? Да, буряк бросили, и давайте рыбу будем жарить. Завжди додаю спочатку все по-іншому. Так. Ви просто ламаєте мій підхід до того, що я знав. Давайте я кину. О, це небезпечна Только робота. смотри, чтоб не погорело. Отож, чи виживу я чи ні, дивіться в наступній серії. Я стою, перевертаю рибу, а буряк вже почав віддавати свої аромати для борщу. Нам потрібно, щоб риба була гарно підсмажена і в неї майже не лишилося смаку риби. Додаємо до риби черпак бульйону, тушкуємо декілька хвилин. Потім юшку повертаємо у борщ, а рибу перебираємо від кісток. Насправді це називаються щоки судака. Коштують приблизно десь 80 євро. Це
Ух, це десь 1500 гривень, плюс-мінус до 2000 гривень за ось це. Філе риби закидаємо у бульйон і готуємо засмажку з моркви і цибулі. Женя, помидорчики. А томатну пасту ви не використовуєте? Нет. Слава У богу. нас еще есть один секрет, это у нас есть рассол. А дайте я скуштую його. Он кисленький и солененький. Це дуже крутий Это смак. переброженный, Так, да. це якраз ферментація, коли щось бродить, воно має дуже крутий насичений смак. Сюди? Розсіл готують з томатів, що перебродили, та солодких перців, і додають трохи солі. Она лежит у нас. розсол, є цибуля, є риба. Наш борщ майже готовий. Закидаємо капусту і засмажку. Значить, вже борщ зі сметаною, у нього такий колір, але секрет в тому, що А это сметани молочко, тут нема. молочко рыбное. Всё. Закрывай, 5 минут и снимаем. По нашему обычаю, без молитвы нет обеда. Да. Давайте помолимся, мы старобрядцы. На восток. На восток, туди, так? Боже наш милостивый, будь нас грешных, создал нас, Господи, и помилуй. Без числа мы согрешили, Господи, прости, грешных. Все, можно присаживаться, давайте, давайте поухаживай за нами. Звичайно. Трішки перцю. Вам перець. Давай. Так. Дякую. Свіжий перець дуже гарно з рибою. Будемо куштувати. Насправді я їв багато борщів, але для мене найбільше здивування те, що ми змогли досягти ось того смаку без сметани. Завжди додають сметану, і він стоїть білий, такий має смак, а тут немає сметани. Але смак дуже насичений, дуже незвичайний. Все, дуже дякую вам. Ой, Женечка, нам очень приятно Мені было було с дуже тобой. приємно також. Поїхали, Микола. Я їхав за шевченківським борщем на карасях, а знайшов абсолютно новий смак. Вилкове – самобутнє українське місто, яке дивує своєю красою, людьми, що бережуть віру своїх дідів і, звичайно, борщем. А моя мандрівка Україною у пошуку секретного інгредієнту продовжується.